Вітаю! В ефірі програма «На часі». 23 серпня відзначаємо День державного прапора. У 1991 році, 24 серпня, Народний рух України під проводом В'ячеслава Чорновола вперше внесли блакитно-жовтий стяг до Верховної Ради Незалежної України. Ця дата є відліком нового часу, символом нашого спротиву проти радянщини, свободи. У лавах патріотів, які боролися за незалежність, в лавах Народного руху був і Лев Бірюк. Сьогодні з ним наша розмова. Вітаю, Леве Васильовичу. Почнемо з того, що для вас, як одного із фундаторів Народного руху на Хмельниччині, означає державний український стяг? Я переконаний, що не тільки для мене, а для абсолютної більшості людей, хочуть вони того чи не хочуть, з діда, прадіда. Прапор – це був об'єднуючою магічною силою, яка об'єднувала народ на різні – на роботу, на відстоювання власної землі, на війну, прапор. Да? Якщо прапор захоплювали чужаки, чужинці, да, то розформовували такі полки, дивізії і так далі. Прапор – це святиня. Сказати, що це тільки об'єднуюча сила, то це ще і як символ в пошуку, як символ ведення. Бо за прапором йдуть, правда? Тому без прапора не існує держав, правильно? Так і в нас. Прапор – це той символ, яким перш за все захищають рідну землю. А де були ви тоді, коли в 91-му році рухівці вперше внесли в Верховну Раду блакитно-жовтий стяг? І які ваші емоції були в цей час? Бо це була дуже довгоочікувана подія. Я тоді, коли вносили, я був помічником, консультантом народного депутата Анатолія Ткачука. От. Але я був вдома, я не був в Верховній Раді, я знав, що це буде, і дивився телевізор, який, коли проходило, от, да, тоді транслювали вже. Люди в ті часи, люди сиділи і дивилися від початку до кінця, як проходили засідання Верховної Ради. В Радянського Союзу і в Україні. От. І я сидів і дивився, але якось вони так не дуже показали це, коли вносили. А потім вже, коли побачили, що нічого страшного, почали показувати, як попереду В'ячеслав Максимович іде з лівої сторони походу, з правої – Заєць і там далі. Тому що тоді в Верховній Раді було 114 депутатів, які створили Народну Раду. Народну Раду. Там були не тільки рухівці. І 114 чоловік. А очолював цю Народну Раду опозиційну академік Юхновський, Ігор Рафаїлович Юхновський. А комуністи тоді мали 239 зареєстрованих. 239. І тому я і для вас, і для наших слухачів хочу сказати, ви знаєте, коли мені от кажуть, ну а що ж, от ти був тричі народним депутатом, тричі депутатом міської ради, один раз депутатом в 90-му році обласної ради. Ну і що ти зробив? Я кажу, можна я вам поясню от на пальцях? Ви і ти були напевно, да, в якомусь загоні, там піонерському чи комсомольському були. І от ідуть збори. Я пропоную, пішли в ліс, да, в загону. Ти пропонуєш, пішли на річку. І більшість голосує на річку. Загін в ліс попаде? Ні. Тому що є демократичний централізм, коли меншість підкорюється рішенню більшості, бо інакше це хаос. Правильно? Тоді це не загін. Тоді це зброди шатання. Отак і все. Я жодного разу мене не обирали люди, щоб я був в більшості. Так, да, в мене останній рік 48 законопроєктів я подав. Розглянули два. А ці інші, вони кажуть, це не проходить, це буде в другу чергу, це буде ще. І от розказують,
А хто в першу чергу? В першу чергу ті, хто мають більшість. І тому, коли люди приходять голосувати, треба, ви знаєте, така людина, він така хороша, я за нього проголосую. А я питаю в них, бо були і безпартійні можуть іти, да? Ну, самі по собі. Я кажу, а скільки голосів він буде мати? Як скільки? Один. Так а що він у вас такий хороший, розумний, з програмою? Що, як він зробить її, якщо в нього один голос? А в обласній раді в той час, з 90 по 94 рік, було 150 депутатів. Зараз 84, а тоді 150. А що тоді робити в Верховній Раді, коли всіх депутатів 450, а більшість, яка приймає, це 226, а він один? Ну, зато він хороший. Ну, хороший, добрий, я хороший, і той хороший. І голосувати треба. От Америка, вона голосує за партійну програму, бо партійна програма має голоси. Якщо зберуться люди і проголосують за республіканську партію, то вона і прапор захистить, вона твої інтереси захистить, тому що вона має виконати свою програму, за яку ти голосував. Повернемося до прапора. Якщо в Україні вперше так на всю Україну внесли в 91-му році стяг, то в Хмельницькому він замайорів навіть ще раніше, 9 березня 1990 року. І це було, зокрема, вам. Розкажіть про цю подію, як це відбулося. Знаю, що були наслідки, вас потім і поліція переслідувала. 9 березня – це коли ми підняли вже на шпичку, на трубу. А перший раз в Хмельницькому ми вийшли з синьо-жовтим прапором, з портретом Шевченка, з видраним із партійного журналу «Комуніст» постановчою мовою Яковлєва, ідеолога комуністів, і приклеїли, так ми її, де було написано, що комуністи, організації комуністичні і так далі, мають допомагати створенню громадянського суспільства, громадських організацій і так далі. Партій тоді не було, а громадських організацій і так далі, і так далі. І ми вийшли, і прапор поставили, Шевченко, квіти біля них. Це було в червні місяці, в липні місяці 89-го року. От. І нас вийшло, ми домовлялися, от я сказав, що вже був створений координаційний центр, 14 чоловік, да? От. Але ми домовилися, ну, я не знаю, може 12 були на засіданні, домовилися, що ми в таку-то годину приїжджаємо сюди, той приносить це. І все. Але нас з 12, якщо їх було, бо я, може, ще 14 не було, 12, то прийшло тільки 5. На той пікет перший 5. І я вам скажу, що прапор вже стояв, да? Ну, синьо-жовтий. От. І йдуть люди, знали мене по спорту, по роботі, по місту. І йдуть і кажуть, що, чим ви займаєтесь? Да ніколи в житті ви не переб'єте. Комуністи – це така сила, що це навіки вічні. Це все, для чого ви цим займаєтеся? Слава Україні! Отак бере, покрутив і пішов. От. Тому, я кажу, це перший раз було, це ми вийшли 5 чоловік на пікет до кінотеатра Чкалова тоді називався. Зараз Шевченка, слава Богу. От, тоді там ми стояли. А люди не зупинялися. От ми стоїмо 5, один-два підходять, поговорили і пішли. Поговорили і пішли. А так всі повз дивляться, да, так, і шурують, і шурують. І тут прибігає чоловік з 10 з міському партії. Все бюро, комсомол, всі, як має бути, і до нас, і починають, партія вас годує, а ви невдячні, от партія тебе вивчила, тебе туди. І люди почали зупинятися, і вони нас не чіпають, а на комуністів, на всіх, що прийшли, накинулись, і тут вже зробилося то, що ми і хотіли. 50 чоловік, ці пішли, других, які підходять, там 70, 40, і отака от, і такі кубки, от стоїть, наприклад, там, ну, не буду називати прізвища, да? Вони були членами бюро. І навколо нього вже 10-15 чоловік, і вони йому і деякому говорити не давали. А ми потім вирішили, що треба ставити прапор. І хотіли ми його поставити десь на центральній вулиці. Якщо не помиляюсь, тоді вона називалася у нас 25-річчя жовтня. Бо Леніна була отут, де зараз героїв Майдану, да? От.
І цей самий, і Сидоренко, бо там засідання таке зробили, громадські організації, і комуністи, і всі. А Сидоренко так каже: я знаю, чого ви хочете на центральній вулиці, бо ви там і хочете поставити пам'ятник Шевченку. Я кажу: а це що, заборонено? Треба вирішити у людей, запитати, де його поставити. Кажу: от в мене є малюнок, намальований Миколою Мазуром, Царство Небесне, прекрасний митець, Коля був. І він хотів зробити таке, от приблизно, де Шевченко, да? Угу. Посеред вулиці, поставити по груддя молодого Шевченка. Бо Шевченко помер 47 років, що ви діда з нього зробили? Ну що ви поставили, от там стоїть партизан. Я Чекману кажу: ну що ви, от оце ви хочете поставити цього партизана в кожусі, в шапці, цей костур в нього, як автомат. Я кажу: і там дерева кругом, ялинки, точно як партизан виходить. Ну нащо? Зато, каже, безкоштовно нам злоба академік безкоштовно його подарував. От. А Коля хотів зробити молодого Шевченка таким, яким він був, їхав сюди, зупинявся в Ярмолинцях, він, правда, там ночував. Але в Хмельницьку був, в Проскурові тоді в нинішньому, він був, він їхав, молодого. Зробити такі дві арки, отак над ним, да? От уявляєте собі, уяву ж у нас є. І люди всередині ходили би між оцими двома арками. А арки – це мали бути рушники, да? Наші вишиті. А всередині, в цих арках, да? Мали бути куплети, якісь витяги із віршів Шевченка. Суперова ідея. Ні, тут дешевий, подарували, оце ми поставимо його, і хай стоїть. Ну, хай стоїть. Тому ми вирішили, раз таке, не дають на центрі, поїхали в Меджибіж, взяли, от майже як стіл, такий камінь, як він, вапняк такий, да? Там в фортеці. Випросили, дали його, привезли сюди. Поставили от там пам'ятник трошки далі, а тут така алейка приходить, де зараз стоїть про прапор написано. От там ми його поклали, і Саша Кокряцький: тут буде збудований пам'ятник, Шевченко вибив на цьому камені. А ми чекаємо, ніхто не дає дозволу. Ми взяли, зробили самі цю трубу металеву, на нього прапор, прийшли, поставили, з бетоном залили. Все, вранці мені позвонили, зігнули трубу і прапор кинули, порвали і кинули. Ну, добре, що робити? Ми взяли тоді більшу трубу, вставили в неї меншу, заварили, підняли, поставили це все, да? Залили. І я особисто солідолом мазав цю трубу, щоб не можна було залізти і зігнути. Ніхто не полізе на солідол. От. Десь через 3 дні все одно зігнули. І потім, як виявилось, ми так і думали, що це міліції давали завдання, вони приїхали машиною, залізли на цю будку, раз і зігнули, і прапор цей забрали. І один, не буду називати, да, нашу, от, один із офіцерів, проукраїнськи налаштований, каже: та не рвіть, я заберу. І забрав собі, і він його зберігав. І потім от, зараз цей прапор між першим і другим поверхом міськвиконкомі знаходиться в гарному ящику такому скляному, да? От. І оце він подарував. А Вітя Кліщ до мера пішов, це в нього ідея з'явилась таку штуку зробити. Бо в Верховній Раді є отой прапор, який заносив і Чорновіл, там не тільки, це ж багато людей його несли, то він там є теж під склом. І в нас в Хмельницькій міській раді той перший прапор від 9 березня там. І зробили металеву дошку, там такий як свиток, і написано, що тут такого-то числа був перше встановлений, не винесений, бо винести до Чкалова, то що я говорив, це одне, а повісити, встановити – це інше. Оце перший прапор таким чином там з'явився. А в 2019 році ви вже вдруге встановили, завдяки рухівцям і підтримці міської ради, вже вдруге встановили щоглу на місці, то де було перше піднятий прапор у сквері Шевченка. Ну, не зовсім, там відступили, ага. Там відступили метрів 20-25. Що тепер має означати для міста це місце? Ну, я думаю, що прапор, ми тільки що про це говорили, да?
Це символ, правда? Це символ державності, це символ нашої приналежності до держави, до цієї. Тому що, я вам скажу, можна елементарно пошукати в Google і написати, чи є в світі ще прапор, в якому є синій і жовтий колір, і більше його немає. Немає в світі. Такий прапор тільки у нас. От. І ми його ні в кого не вкрали, він спокон віку. Одні кажуть, що це на Грюнвальдській битві він з'явився, бо була Волинський полк, був Волинський. Другі кажуть, що і раніше воно, і так далі, і так далі. Да? Тяжко сьогодні говорити про те, тому що тоді ж фарб не було. Знаєте, як фарбували тоді в Геральдиці? Ну, наприклад, я кажу, треба синій, крапочки, чик-чик-чик-чик-чик, оте синій. Треба жовтий, полосочки. Треба, щоб червоний був чистий. От, бо не було чим, які фарби. Тоді кольорового не було друку. Малювали в книжках фарби, а друку не було. А згадайте, як в радянські часи ставилися, от ви вже трошки про це згадували, да. До символіки. Її забороняли, чи вона була все ж таки присутня десь? От до синьо-жовтої і до тризуба, ви маєте. Ви так, підкреслюєте. Так, так. Бо взагалі до комуністичної вони нормально, бо серп і молот, смерть і голод. Це так народ відносився. А вони кругом їх ліпили. Я хотів сказати, трошечки закінчу ту тезу. А російський, зараз московський прапор, да? Він крадений Петром Першим в Голландії. Подивіться, точно такі кольори, як в голландського прапора, у французів вертикально, у голландців горизонтально. Синьо, білий, червоний. І російський такий самий, в Сербії такий самий, тільки посередині в кожного. В Росії вкрадений в Візантії двоголовий орел. Це візантійський герб. Російського нічого там немає. Ні кольорів, ні прапора, ні герба. Все крадене. Тут Візантії свиснули. Прапор Петро вчився в Голландії, приїзд звідти і поставив і так далі. Тому, безумовно, оскільки я вже сказав, перше завдання перше любого прапора, герба, гімну об'єднувати, правильно, об'єднувати. А комуністам треба було, щоб об'єднувалися націоналісти. От я український націоналіст, я не скриваю цього нічого. Чому? Тому що націо по-латині – це народ. Націо – народ, значить, то націоналісти займаються народною справою, чи для народу. А коли кажуть, так є гарне же цей, от такі слова гарні, господи, дай Бог пам'яті, як воно, не націоналісти, а патріоти. От патріоти, таке, це ж слово хороше, прекрасне слово. Тільки патріос по-грецьки – це земляк. То дивіться, я в першу школу закінчив нашу, Хмельницьку. Я можу бути патріотом школи? Звісно. Бо я там вчився. Це... Я можу бути вулиці Купріна патріотом, бо я там жив, да? Я можу бути патріотом міста Хмельницького? Можу. А націоналістом першої школи я можу бути? От уявляй собі, я кажу, я націоналіст вулиці Купріна. Тільки, ну, сумасшедший, їдь скарженці, ну що? Так? Тому треба ділити це. І комуністам об'єднання націоналістів, які будуть об'єднуватися навколо української символіки, їм це було отак, ніколи в житті. А тим паче, якщо ми говоримо про вже 20-те століття, да? Якщо вони кров'ю втопили Українську Народну Республіку, да? Яка була визнана в світі, Українська Народна Республіка, зараз скажу вам, третій універсал 20 листопада 17-го року. Третій універсал, який на всю Україну радою, Центральною Радою Української Народної Республіки, тобто обраним органом, да? Ну так як Рада Верховна, да? Було оголошено про незалежність нашої держави. Да, в 18-му розтоптали це, все постріляли і будь здоров. Да? І ніхто не відміняв цього акту. Третій універсал у нас він існує по сьогоднішній день. Він не знищений, ніхто не сказав, бо
на постанову третього універсала в свій час спиралися в 49-му році, коли Україна стала одною з державою із засновників ООН. Україна, Білорусія, яка теж була в свій час в 17-18 році проголошена як незалежна держава, да? І не знищено. Тобто, як? Да, державу захопили, але є Плав'юк, в нас був такий, ви напевно, ж не чули таких, я займаюся. Да? Плав'юк був головою нашої держави в екзилі і жив в Канаді. Печатка, всі клейноди тої держави, яка не знищена ніким. Вона існувала, тільки уряд був, раз захопили, уряд вивіз це все в Канаді і жив. Коли ми в 91-му році незалежність отримали, вже знов, да? То Плав'юк привіз сюди, Кравчуку вручив печатку ту, Бунчук, клейноди всі, грамоту саму. То треба на це спиратися, треба історію знати і спиратися. І тому, коли мені сьогодні кажуть, вже зняли герб радянський з мати батьківщина, да? І повісили наш герб, да? Який був прийнятий в 19-му році теж УНР. Да? Герб тоді, а існує, правильно, з Володимира і дай ген, да? І він прийнятий. Повісили його на щит. І кажуть, давайте назвемо тепер вже не буде мати батьківщина, а буде мати Україна. А чого ви зупинилися? Я направив свою пропозицію в Український національний інститут пам'яті і в Міністерство культури про те, що назвати треба мати Україна Русь. Бо ми Русь. Це Путін нас хоче вкрасти, що вони Русь. Які вони Русь? Вони ніколи нею не були. Подивіться старі карти, ті карти 17 століття. Початок 18-го, це при Петру І почали, вже в 18 столітті почали оце розказувати, що... А при тих всіх грозних, безгрозних всіх, вони були московити і була Московія. Все. Тому я кажу, Русь, давайте, ну правильно, ну не можна втрачати те, що наше. Тому сказати, як вони відносилися, ну сажали в тюрму. Прапор повісили на якесь свято, не буду брехати. В Києві повісили, залізли на труби, повісили прапор. Через десь місяць цих хлопців знайшли, дали їм по 5 років тюрми. А от як ви для себе, яку версію, як трактуєте символіку стягу? Бо є різні версії. Дехто вважає, що блакитно-жовтий – це небо і колосисті поля. Дехто вважає, що воно походить від герба Львова, де жовтий лев на синьому тлі. Як ви трактуєте? Я так думаю, що кожен хоче так, як хоче. От. Хочеш ти сприймати, що це колосся і небо на здоров'я. Хочеш ти сприймати, що це тому, що, на, як правило, на синьому тлі ставили золоте. Бо на золотому тлі, я ж вам розказую, які були крапочки, рисочки, поперечинки і так далі. На золотому тлі ставити синє. Ну, от уявляєте собі, ти тризуб ставиш синім. Так же не буває. Чи ти тризуб заліпив синьою фарбою. Тому на синьому тлі коли жовте йде, ну, от, да, от герб цепляють, на синьому тлі, чи лазуровому, як ми кажемо, да, от, гляньте, який гарний колір, коли президент наш сидить і грає, не просто таке тьмяне синє, а таке лазурове. Тому хто як, так як хоче, так і сприймає. Саме головне, що ми маємо два кольори, яких ні в кого немає, як прапорі. Шведи, вони мають на синьому тлі жовтий такий хрест. Да? Ті там мають якісь вкраплення, там ще й додають там червоне, чорне якесь. Але синьо-жовтого прапора немає в жодної держави світу. А ви були учасником міжнародних подій, де урочисто підіймали синьо-жовтий стяг український? Ну, я був у Львові на покладанні, не коли піднімали, я не був. Я був у Львові на покладанні квітів до Шевченка. Ну, був у Львові. Був у Лондоні,
коли Шевченківські дні покладали до пам'ятника Шевченка, бо в Лондоні пам'ятник Шевченку давно. От. І Володимиру Хрестителю пам'ятник є в Львові, в Лондоні. То покладання було, да, і з прапорами прийшли, з синьо-жовтими, все. Всі визнають. Все, і ніхто не перекручує, ви знаєте, синє і жовте, не можна так, жовте має бути зверху. Ребята, від перестановки до Данків сума не зміниться. Не зміниться. Кажу, зміниться, ми тоді будемо багато зійти. Треба любити свою державу і не просто чекати. От я сьогодні вже говорив тут, от, в мене на балконі висить синьо-жовтий прапор. Ну, на весь мікрорайон, ще сусід, оце коли почалися військові, поставив два маленьких отаких. В основі свої всі бізнесмени і там біля мене живуть, і чи я біля них живу. І базарники. І жодного прапора. І всі тільки зустріли. Коли перемога? Ми всі за перемогу. Я кажу, а де ви перемагаєте? На базарі? Да, на базарі. Ну, ви перемагаєте на базарі. Прапор хоч повісь. Це секрет чи ні, що в Америці, якщо живе в своєму будинку чи в такому, з дозволу, то в нас цьому, ну, коли свій, стоїть шпичка, ввечері попустив прапор, вранці виходить, піднімає прапор. І це не один, це всі. Переможіть цей народ. Поїдьте Америкою, спробуйте її перемогти. Захопити їхню землю. Коли отак от вони відносяться. А в нас всі хочуть перемоги, тільки участь брати тоді в торжествах вже. Коли перемога буде, тоді ми вип'ємо, погуляємо, заспіваємо пісню про Калину, і все буде чудесно. Нині блакитно-жовтий стяг означає нашу боротьбу проти Росії. Це одвічна боротьба проти нашого одвічного ворога, в якій ви брали участь вже давно. І в якій ви втратили найголовніше – свого сина. Якої помсти нині бажаєте? І чи тепер, після всього, вірите у нашу перемогу українську? Знаєте, оце я вам показував саму фотографію. Це пробудження газету, яку ми випускали тут. Я був головою обласної організації і міської, яка випускала таку газету «Пробудження». Да? Друкували ми її, бо тут не можна було в Україні. Друкували її в Латвії, в Литві, їздили туди. От. І цей самий. І от до випуску до 30 років, це в 19-му році, от тут фотографія є. І от цей син, який в мене загинув, Дмитро Львович, от він синьо-жовтим прапорцем, бачите? Ми то з Павлом, ясне діло, що ми з великими прапорами, а він з малими. То міг він і іншим вирости, як він зі мною їздив і на Пиляву, і на 1 травня. Тут ми коли першу колону робили. Правильно? Він таким мав бути. Сказати про мстивість мою, вона нічого не дасть, моя мстивість. Я тільки сам себе загризу. Я хочу вам сказати, я... Отут в мене ця перемога, а перемога наша, наша з вами перемога України, це розвал Російської імперії. І тоді і прапор стане гарніший, і тризуб стане світліший, і життя стане кращим. І взагалі я всіх вітаю святом, бажаю, перше, це на всі довгі-довгі роки і в старості, це зберегти здоров'я розуму. Друге – це зберегти здоров'я духу, тому що іноді жити іноді в старості не хочеться і таке, ну, ні до чого воно. І безумовно, третє – це здоров'я тіла. І от коли кожен з вас буде мати оцю триєдність здоров'я, розуму, духу і тіла, ви будете щасливими людьми. А я буду радий, що ви щасливі, і буду щасливий разом з вами. Ми вам дякуємо за таку гарну, цікаву розмову. Ще раз вітаємо вас із Днем Прапора. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.